Вітаю, друзі! Сьогодні на кухні особливий настрій. Будемо ліпити вареники з картоплею та грибами. Такі, щоб тісто ніжне, еластичне, не розвалювалося, не тріскалося навіть після заморозки. Ну що, готуємо разом? Почнемо з начинки. Ставлю варитися картоплю. Нехай тихенько готується. А ми тим часом зробимо тісто. Усі інгредієнти вимірюємо звичайною склянкою, щоб було легко повторити кожному. Беремо 3 склянки борошна, насипаємо без гірки, не утрамбовуємо, просто набрали і зрівняли. У цю ж склянку розбиваю одне яйце, додаю чайну ложку солі, 2 столові ложки олії, легенько розбовтую. Тепер доливаю тепленьку воду до самого верху склянки. У борошні роблю воронку і виливаю всю рідину всередину. Подивіться, нічого не розтікається, все акуратно всередині. Маленький секрет чистої миски. Починаю замішувати виделкою, а коли тісто густіше, замішую руками. Воно поступово вбирає все борошно. І зверніть увагу, стінки миски залишаються чистими. Перекладаю тісто на стіл і вимішую приблизно 5 хвилин. І дивіться, я більше не підсипаю борошна, а тісто вже не липне ні до столу, ні до рук. Формую кульку, поки ще тісто не надто еластичне, і це нормально. Загортаю в пакет, щоб не завітрювалося, і залишаю на 30 хвилин. Тісто потрібно відпочити. Клейковина набухає і воно стає м'яким, слухняним, приємним у роботі. Повертаємось до начинки. Картопля вже готова. Зливаю воду. Розминаю толкушкою, гаряча, пухка. Беру 2 великі цибулини. Одну в начинку, другу для подачі зверху, щоб було ще смачніше. Нарізаю кубиками. Обсмажую на олії до золотистості, щоб з'явився той самий аромат. Поки цибулька смажиться, нарізаю печериці невеликими кубиками. Гриби я помила заздалегідь. Готову цибулю перекладаю в тарілку. На цій же сковороді смажу гриби без додаткової олії. Вони спершу пустять рідину. Смажу, поки вся волога випарується. І в кінці додаю трохи вершкового масла для ніжного смаку. До картоплі додаю гриби та цибулю. Солю, перчу, перемішую. І обов'язково пробую, бо начинка має подобатися. Це головне. Даємо їй трохи охолонути, вона повинна бути тепленька, не гаряча. Повертаємось до тіста. Ще раз легенько вимішую, буквально пару хвилин. І подивіться, яке воно стало. Еластичне, пружне, приємне на дотик. Розрізаю навпіл. На розрізі гладеньке, рівне. Одну частину ховаю в пакет, іншу розкачую. Періодично прокручую тісто, щоб не прилипало. Товщина приблизно 3 мм. Склянкою вирізаю кружечки. Залишки тіста складаю в пакет, з них наприкінці теж будуть вареники. До речі, якщо тісто із залишків стало туговате, воно ж увібрало зайве борошно, просто збризніть його водою і трохи примісіть. Знову стане ідеальним. Покажу вам еластичність. Розтягую. Дивіться, як тягнеться. І не рветься. Таке тісто підійде і для пельменів. А от для вареників з ягодами краще брати заварне. Майте на увазі. Кружечки накриваю плівкою, щоб не підсихали. Викладаю начинку. З'єдную серединку. Пальцями проходжу в один бік, повертаюсь назад і ніби пальцями трохи витягую край при натисканні. Якщо верх кружечка підсох, просто переверніть його. Знизу він ще вологий. Напишіть у коментарях, з якою начинкою ви любите вареники найбільше. З капустою, з сиром чи, можливо, з вишнями. Мені дуже цікаво читати ваші історії, бо за кожним рецептом завжди стоїть чиясь родинна традиція. Готові вареники складаю на перевернуте деко, застелене пергаментом.
Частину одразу заморожую, а частину варимо, бо вже не терпиться. Беру велику широку каструлю. Води багато, щоб вареники плавали вільно. Вода закипіла, солю. Розкручую воду воронкою і обережно опускаю вареники. Так вони не прилипнуть до дна. Легенько помішую шумовкою. Нагрів максимальний, щоб швидко закипіли знову. Кришкою не накриваю. Як тільки спливли, зменшую вогонь, щоб вода тихенько кипіла. Варю 8-10 хвилин після закипання. Якщо сумніваєтесь, що це довго, спробуйте краєчок. Тісто має бути повністю готове. Виймаю. Подивіться, усі цілі, гарненькі, не розварилися, не розвалилися. Додаю шматочок вершкового масла. Легенько струшую. А зверху смажена цибулька. І ще раз перемішую. Ох, які ж вони красиві, апетитні, очі радіють. Тісто тоненьке, начинки достатньо. Саме так і має бути. Пора попробувати, що в нас вийшло. Смачно? Смачно? Готуйте і насолоджуйтесь. Ставте вподобайку, якщо рецепт був корисним. І зберігайте його, щоб не загубити. Дякую, що сьогодні були зі мною на кухні. До нових теплих і смачних зустрічей!